Володимир Рудківський Бухтик з тихого затону. ЧАСТИНА П'ЯТА бухтик Перекладач Вдома сина, звичайно, не було. Господар затону усівся на плескатий камінь перед порогом і став чекати на бухтика. Він сидів і мимоволі милувався під водним життям затону. Тим життям, яке вже стільки літ він, водяник Барбула, охороняв, в м'яких хитливих водоростях грали в піжмурки невтомні сонячні зайчики. По водяній поверхні хвацько ковзали жучки плавунці, заклопотано снували в усі боки павучки, личинки, дафнії та інший рідний серцю дріб'язок. Виструмивши намулу хвостики, неквапливо й ґрунтовно снідали карасі. Кусикова охорона з нічев'я грала в довгої лози. Це ж диво, а не життя. розчулено подумав барбула. Дивлячись на карасів, він відчув, що й самому не завадило б поснідати. Нехай і вдруге, проте яке це має значення, коли в тебе на душі світло і радісно. Барбула солодко потягнувся і хотів було приєднатися до карасів. Та в цю мить водорості перед будиночком захиталися, і на подвір'ї з'явився бухтик. З першого погляду було видно, що з ним знову щось трапилось. Бухтик ішов і похитувався, немов осінній листок під вітром. Його вуста безперервно ворушилися, а напівзаплющені очі. Здавалося, нічого перед собою не помічали. Що з ним? стривожено подумав батько. Чи не захворів він часом? А Бухтик все йшов, і старому водяникові довелося відступити убік, аби не зіткнутися з сином. І все ж Бухтик зіткнувся, щоправда, не з батьком, а з стіною власного будинку. Стіна похитнулася, а Бухтик схопився за лоба. І ошелешено втупився в неї очима, намагаючись второпати, ля та взялася. Бухтикова неуважність пояснювалася дуже просто він розробляв теорію перекладу на мову водяників. При цьому Бухтик міркував приблизно таким чином для того, аби людські вірші стали справді водяницькими, потрібно як слід розібратися в тому. Чим саме люди відрізняються від підводних мешканців? Тут, як я розумію, ніяких складнощів не існує. Люди, наприклад, мають власну тінь, водяники навпаки, її не мають. Люди живуть на суші, а водяники, навпаки, у воді. Звідсіля можна зробити висновок, що і до людських віршів потрібно підходити навпаки, себто не спочатку, а з кінця. Гадаю, що треба йти лише таким шляхом і ніяким іншим? Отак бухтик ішов, отак він і міркував, і невідомо, куди б зайшов, якби не стіна власного будинку. Господар затону обережно кахикнув, аби привернути бухтикову увагу, і сказав: Синку, мене непокоїть твій вигляд, ти ледь змарнів. Може, тобі трохи треба полежати в ліжку? Від несподіванки бухтик здригнувся і лише тепер побачив батька. Навіщо мені те ліжко? запитав він, що я там загубив? А хіба в ліжко треба лягати лише тоді, коли щось загубив? слушно зауважив господар затону. Просто я думаю, що ти мусиш трохи полежати, відпочити, бо в тебе й справді дуже втомлений вигляд. У мене вигляд такий, як завжди. Заперечив бухтик і помацав чоло, на якому вже з'явилася чималенька гуля. Просто ні, мабуть, ти цього не зрозумієш. Що ти таке верзеш? обурився барбула. Це я не зрозумію. Бухтик стенув плечем. Справа в тому, що я перекладаю вірші, сказав він. Тобі відомо, що це таке? Ще як відомо, відказав барбула. Хто, як не я, навчав тебе всіляким примовкам та заклинанням. Зачекай, батьку, зупинив його Бухтик, тут зовсім про інше йдеться. Позавчора Сергійко прочитав мені такі вірші, такі вірші, важко навіть сказати які. Тож я вирішив перекласти їх з людської мови на нашу водяницьку. Хочеш послухати, як вони звучать, Барбулі відлягло від серця. Підводне життя знову почало здаватися йому чарівним. Звісно, хочу, сказав він. А про що вони? Бухтик не відповів. Він потер долонею чоло, напевно, згадував початок. Потім заплющив очі і, поворушивши губами, зненацька зробив крок уперед і вигукнув. Я ам. барбула відсахнувся. Ой, лишенько, злякано подумав він. Що це з ним? Того й диви, кусатися почне. Ні, зовсім мій хлопчик з глузду з'їхав. Але тут бухтиків голос почав звучати стишано і задушевно: Я ам, елачан, в узорг ульбул. Після цих слів бухтик розплющив очі і задоволено поглянув на батька. Ну, як подобаються тобі ці вірші? запитав він. Я переконаний, що такого перекладу на мову водяників не зробив ще ніхто. Одне лише юлбюл, чого варте, юлбюл, юлбюл. Ніби на власні очі бачиш, як падають в нашу річку дощові краплини, ніби на власні вуха чуєш, як вони булькають. Бульбуль, Юлбюл!» Слухай но, бухтику. Обережно, аби не образити сина, почав Барбула. Я вірю, що юлбюл звучить чудово. Більше того, я вірю, що ти зовсім здоровий, і все ж переконаний, що тобі треба негайно лягати в ліжко. Чому ти мені все про ліжко говориш? образився бухтик. Я почуваю себе так добре, як ще ніколи не почував. Барбула заперечливо похитав головою. Я не певний цього. Ну, подумай сам, хіба може язик здорової істоти вимовляти такі слова, які я щойно чув, не може. Нічого ти, виявляється, не зрозумів, засмутився бухтик. Це ж переклад, невже тобі не ясно? Я його сам винайшов. Варто лише прочитати з кінця до початку, і тоді кожен зрозуміє, про що йде мова. Барбула наморщив чоло. І з зусиллям проказав ті слова, котрі щойно вимовляв син. Зненацька обличчя його просяяло, заясніло, ніби по ньому ковзнув сонячний зайчик. Від захвату він так ляснув бухтика долонею по спині, що бідний винахідник перекладу на водяницьку мову ледве встояв на ногах. Так це ж чудово. вигукнув він. Це ж просто дивовижно. Не розумію лише, чому тобі закортіло вивернути їх до невпізнання. Я їх не вивертав, похмуро заперечив бухтик. Я їх лише переклав. От от, такі вірші і перекладати, ніби це річ якась. Ех, Бухтику, Бухтику, Перекласти такі вірші. Люблю грозу в началі мая. Це ж про нас, розумієш. Ми коли прокидаємося? В травні. А що нас розбуджує, пам'ятаєш? Чому це не пам'ятаю? Бухтик навіть образився. Пам'ятаю, перший весняний грім. От от, жваво підхопив Барбула. А ти якийсь юбюл вигадав? Господар затону замислився. А той, твій Сергійко, він ще якісь вірші знає? О, він багато віршів знає. З неприхованою гордістю за свого нового друга відказав Бухтик. Він знає їх силу силусиленну. Барбула провів поглядом чимось заклопотаного малька. Кажеш, силусиленну? Слухай ну, синку, я хотів би тебе запитати ось про що. Як ти гадаєш? Ображається Сергійко ще на мене, чи в жені? Ну, за оту кусокову охорону. Сергійко, то ти що? Він же й думати про це забув, відказав бухтик. Погляд у барбули прояснів. Те тоді ось що, запроси його колись сюди, до затону, попрохав він. Нехай ще почитає таких віршів, що про нас були. Люблю грозу, началя має. Ех, бухтику, бухтику. Ти хоч комусь читав свій переклад. Бухтик схилив голову. Та читав, знехотя зізнався він. «Сестрам читав. І що вони тобі сказали? Бухтик схилив голову ще нижче. Нічого. Чому? Тому що розбіглися хто куди, і слід їхній пропав. Грибні навчання. Посередині лісової гущавини висучів кремезний дуб, точнісінько такий, як десятки інших кремезних дубів, от лише в його листі птахи вдосвіта не співали своїх пісень. Справа в тому, що в стовбурі цього дуба було чималеньке дупло, а в тому дуплі оселився господар тамтешнього лісу даваня. І йому дуже не подобалося, коли його будили вдосвіта, без поважної на те причини. Ось і сьогодні сонце вже вигулькнуло за обрію, вже воно й над деревами стало проглядати, а Даваня все ще тихенько хропів на м'якенькому ложі, вистеленому пір'ям і сухим мохом. Його довгі руки втримували ноги за кісточки. Ноги давані мали погану звичку рухатися і під час сну, тож, коли їх не притримувати, їх нічого не вартувало занести сонного господаря далеко від дупла. Таке траплялося вже не раз. В дуплі було тепло, затишно, і давані снилося, буцімто він перетворився на орла і ширяє високо, високо над лісом, орлиним своїм зором підмічаючи всілякі неполадки. Зненацька на найцікавішому місці в сон давані увірвався гучний барабанний дріб. Господар лісу стрепенувся і розплющив очі. Перше, що він зробив, подивився на власні ноги. З ногами було все гаразд. Отже підозрілий стукіт долітав з-на двору. Цікаво, кому це не спиться такої ранньої години? пробуркотів він і визирнув з дупла. На сусідньому дереві сидів його зв'язківець дятел і тарабанив міцним своїм дзьобом по корі. Хіба не можна тихіше, поцікавився Даваня і позіхнув. Ніяк не можна. Відповів зв'язківець і стукнув по корі з такою силою, що, напевне, і в самого у вухах задзвеніло. Інакше не всі гриби почують. От для чого їм потрібно тебе чути? Як для чого? Від здивування дятел навіть відірвався від своєї праці. Ти ж сам призначив на сьогодні грибний збір. Ах, так, звичайно. Даваня збентежився. То я так запитав, щоб перевірити твою пам'ять. Він ще раз позіхнув якомога байдужіше і зник у дуплі. Проте приємні орлині сни вже відлетіли від нього, натомість з'явилися всілякі, невеселі думки. Тяжко доводилося давання цього літа. Ой, як тяжко. Він один, а ліс он який великий. Та ще й засмічений добряче. Хіба ж можна впоратися самому? Раніше було легше Давані допомагали його доньки, лісові мавки, то в дуплі приберуть, то бур'яни навколо саджанців повисмикують, то ще чимось допоможуть. Але нещодавно, на весняному огляді художньої самодіяльності, доньки його доспівалися до того, що завоювали перше місце, їх нагородили туристичною путівкою в гірські ліси Карпат, і повернуться вони додому. Лише напередодні осені. Давання, звичайно, не аби як пишався своїми талановитими донечками, проте легше йому від того не ставало. Ось лише сьогодні, наприклад, він повинен виконати безліч всіляких справ. Спочатку йому треба обійти весь ліс і пересвідчитися, що в ньому все гаразд, затим не завадило б зазирнути до барбули, а там дивись, з'являться туристи і потрібно буде прослідкувати, щоб вони не залишили після себе непогашених вогнищ. Але в першу чергу треба було провести грибні навчання. Вчора Даваня знову зазирнув до лісового санаторію і випадково дізнався, що цими днями відбудеться загальний похід по гриби. Отже, потрібно якомога старанніше підготуватися до прийому гостей. Даваня ще трохи покрутився в постелі. Тоді зробив коротку ранкову гімнастику, себто кілька разів дригнув ногами, потрусив над головою руками і зліз на землю. Лісова галявина, на котрій господар лісу завжди проводив гримні навчання, потроху заповнювалася. Першими, як звичайно, зібралися довгоногі опеньки. Одні, котрі більше бачили світу, вели неспішні розмови про дні минулі. Молодші опеньки грали в цурки. Найстарший сидів трохи осторонь і переглядав останній номер лісової газети. Коли Даваня з'явився на галявині найстарший опеньок, шанобливо схилив голову і повідомив Ворона накаркала суху погоду з незначними опадами на тиждень вперед. Ви про це, певно, вже читали, чи не так? Даваня чемно відповів на уклін і зітхнув. Ще не встиг, на жаль, зараз ніколи навіть присісти, на те що газети читати. Воно, звичайно, співчутливо похитав головою найстаріший опенюк. Так я вам ось що скажу завтра треба чекати дощу. І знову заглибився в газету. Слідом за опеньками прибігли цікаві до всього лисички, за лисичками, спираючись на сухі гілячки, причим чекували на чолі своїх родин. Поважні боровики, підштовхуючи одне одного, збіглися непосидючі рижики та вгодовані маслючки. Останніми надійшли самозакохані мухомори, на їхніх головах ледь ледь трималися яскраво червоні в білу цяточку беретики. Даваня зачекав, коли гриби закінчать вітатися один до одного, виліз на пеньок і запитав «Всі зібралися. Гриби закрутили на всі боки різнокольоровими шапочками. Здається, всі, нарешті відгукнулися вони. Ну що ж, тоді лісовий збір оголошую відкритим, сказав Даваня і заплескав долоні, аби його всі слухали. Увага, увага! Вам напевно вже відомо, що на днях до нашого лісу прибули відпочивати діти. Сто вісімнадцять чоловік, уточнив старий Опеньок. А я їх вже бачив. Радісно вигукнув малесенький маслючок, який лише вчора з'явився на білий світ. Сьогодні вранці такі меткі метки бігають на чотирьох ногах, а на голові ріжки, один з них навіть облизав мене своїм язиком. Гриби різноголосо захихотіли. Ти помиляєшся, юначе, взявся пояснювати йому старий Опенюк. Мова не про них. Ти швидше всього переплутав людських дітей з оленячими. Я нічого не переплутав, ображено відказав Маслюк, проте голос його потонув у загальному реготі. Навіть Даваня і той не втримався від усмішки, але тут же обличчя його знову стало серйозним і зосередженим. Тихіше. вигукнув він. Ми що, сміятися сюди зібралися? Так от. Надійшли відомості, що ці дітлахини сьогодні-завтра проведуть гру під назвою Похід по гриби. Що ви на це скажете? Вийдемо їм назустріч, закричали Опеньки з рижиками. Вийдемо всі до одного. Даваня зморщив і без того зморщене личко. Ну, це не цікаво, зауважив він. Ні для вас, ні для дітей. Вони прийдуть вас шукати, а не рватимо в ту траву. Шукати, розумієте. Ага, тепер зрозуміло, здогадалися опеньки. З ними потрібно грати в піжмурки. Правильно, сказав Даваня, а коли так, то наказую негайно приготуватися до грибного навчання. Називається воно Щезни, з'явись. Даваня обвів владним поглядом грибне зборисько і скомандував Щезни. Гриби щезли з такою швидкістю, мов би їх ніколи й не було на цій галявині. Залишився тільки один маслючок, він так поринув в солодкі спогади про зустріч з дітьми, так замислився над тим, чим же чотириногі діти відрізняються від людських, що не дочув слів команди. І тепер маслючок розгублено крутив навсебіч своєю блискучою голівкою. Він намагався збагнути, куди ж це так раптово? Щезли його брати і сестрички. З'явись! І в ту ж мить галявина вкрилася різнокольоровими грибними беретиками. Щезни! З'явись! Гриби з неабияким задоволенням виконували команди лісового господаря. Лише маслючок, той, що так невчасно загавився, робив все навпаки. Ховався, коли гриби вигулькували із своїх схованок, і з'являвся. Коли на галявині вже нікого не було. Довелося лісовому господареві злізти свого командного пункту і власноруч дати маленькому ростелепі легенького щегля. Лише по тому той збагнув, що до чого. Вітько розшукує ручку. Під вечір небо облягли низькі темні хмари. І почав накрапувати дрібний дощ. О, дощ! зрадів Сергійко, це чудово! Раз іде дощ, значить, незабаром бухтик з'явиться знову. Що ж тут доброго? заперечив Відько, який про бухтика ще нічого не знав. Одна нудьга і більше нічого. Сергійко лише посміхнувся у відповідь. Він відчинив вікно і поклав на підвіконні таблетку, потім подумав і вирішив зачинити двері на ключ. Коли ненароком постукає тьотя клава. Бухтик встигне вискочити на двір. От, здається, і все. Тепер лишилося тільки чекати бажаного гостя. Сергійко сів біля столу, поглянув на приятеля і знову посміхнувся. Ох, і здивується, певно, Відько, коли побачить, хто до них зараз завітає. Чого радієш? похмуро поцікавився Відько. «І Навіщо це ти двері зачинив? Зачекай трохи, загадково відповів Сергійко. Незабаром дізнаєшся. У капусті, між іншим, був кепський настрій. Справа в тому, що через тиждень повинен відбутися спектакль, а на роль бісенятка ніхто не зголошується. Може, попрохати Сергійка, а що? Він, товариш вірний, не відмовить. В цю мить за вікном почувся шурхід, відькозне, хоча підвів заклопотаний погляд, і на підвіконні сидів усміхнений бухтик. «Добрий вечір вам. привітався він. Чотя клава не зайде. Якщо й зайде, то не відразу, сказав Сергійко, я замкнув двері на ключ. Тоді ще раз добрий вечір», – сказав бухтик і зістрибнув з під віконня. Ти чекав на мене? Добрий вечір, відказав Сергійко. Ну, звичайно, чекав. Вітю, знаєш, хто до нас прийшов, проте Вітька в кімнаті не було. Куди він міг подітися? Ще роздивувався Сергійко. Хвилину тому він же отут сидів, на цьому ось стільці, може, в коридор вийшов? Проте двері були зачинені, а ключ, як і до того, стирчав у замковій шпарці. Ти когось шукаєш? запитав бухтик. Еге ж. відповів Сергійко. Товариша шукаю. Ніяк не зрозумію, куди він подівся. Може, перетворився на неби димку? Припустив Бухтик. Хто Відько?» в Сергійковому голосі чувся сумнів. Та він же така невидимка, як і я. Про те, що не каже, а Відька в кімнаті не було, і пояснити, куди зник його товариш, Сергійко не міг. Скидалося на те, що капустін і справді став невидимкою. Тільки як це йому вдалося. Диви, тремтить, зненацька сказав Бухтик. Що тремтить? Ліжко тремтить. І Бухтик показав на відькове ліжко. Проте, коли бути справедливим, бухтик висловився неточно тремтить це було зовсім не те слово, яке визначало стан відькового ліжка воно не тремтіло, ні, воно просто ходором ходило, так ніби на нього ні з того, ні з цього напала надзвичайно жорстока пропасниця, підстрибував матрац. Підстрибували нікельовані ніжки, а подушка та взагалі злітала вище від бильця. Якусь мить Сергійко зачудовано дивився на ліжко. «Вітю, що з тобою? нарешті запитав він. Чого ти туди заліз? Вітько не відповів, проте ліжко стало труситися не з такою силою, як раніше. Вилізай, Вітю, сказав Сергійко. Я тебе з бухтиком познайомлю. Не бійся, він зовсім не страшний. Відько повільно виповз з-під ліжка і, не дивлячись ні на кого, став струшувати пилюку на колінах. А, а я і, і не, не, не боюся, затинаючись, відказав він. «Звідкиляти ти взяв, що я когось злякався? Просто я туди ручку впустив. От і поліз за нею. Відько нарешті покінчив з пилюкою і з побоюванням поглянув на незвичайного гостя. А через хвилину, роздивившися як слід, він же надзвичайно досадував на себе, і з якого такого дива він, Вітько Капустін, мав так лякатися. В цьому зайді не було нічого страхітливого. Звичайний собі хлопчисько лише загримувався непогано. А хіба йому самому не доводилося гримуватися? Ого, ще скільки разів. Часом навіть мама не могла впізнати. Пхе, приходячи, до тями, пирхнув Вітько. Теж мені загримувався під. Капустін на мить замислився. Під біса, і гадає вже, що всі його злякаються. Під якого біса? запитав бухтик. «І Для чого мені гра... е... гримуватися, я тільки на від затону прибіг. Вітю, бухтик правду каже, підтримав Сергій нового приятеля. Він не гримувався, він такий і є. Ха, теж мені дурника знайшли. вигукнув Вітько і зобразив на своєму обличчі найпрезирливіший з виразів, на котре лише був спроможний. А як ти можеш довести, що ти бісеня? Як? Бухтик в задумі посмикав себе за вухо. Ну, хочеш до стелі дострибну, запропонував він. З місця. І не просто так, а ногою дістану. Хочеш?» Ну, ну, недовірливо посміхнувся Вітько. Хотів би я подивитися. То дивись. Бухтик підстрибнув, спритно перевернувся в повітрі і залишив на стелі чіткий слід. «Ух ти!» Вихопилося у вітька, проте він одразу взяв себе в руки. Ну, і що з того? Таким штукенціям і в цирку можна навчитися. Ні, ти мені інше щось покажи. Він може випити скільки завгодно води, втрутився Сергійко. Я сам бачив. О, це я завжди можу, згодився бухтик. І не встигли хлопці оком змигнути, як каравка з водою, що стояла на столі, була порожньою. Ну як? запитав бухтик і перевернув каравку догори дном. Бачиш, ні каплі не лишилося. Що тепер скажеш? Ха, якась там каравка, з презирством пирхнув Відько. Я, коли захочу, можу і дві видудлити, особливо в спеку. Ні, ти мені покажи щось таке, ем, таке, і він помахав у повітрі пальцями. Сергійко з бухтиком розгублено перезирнулися – Ну як ти йому доведеш, що все це не вигадки. Я я ще можу стати невидимкою, нарешті запропонував бухтик. Так я тобі й повірив, усміхнувся Вітько. Ану, стань. Бухтик застиг посеред кімнати і почав пильно вдивлятися у власну тінь, що падала від лампочки. Так він простояв з хвилину, а може, й довше, тоді зітхнув і розвів руками. Не виходить зараз, вітамінка заважає. Га, йому вже й вітамінка заважає, вигукнув Відько. — А ще що тобі заважає. Відько Капустін вже вважав, ніби він вивів цього самозванця на чисту воду. Він навіть до того осмілішав, що дав щигля ледве помітним ріжкам бухтика. Може, тобі ось ці роги заважають, ущипливо поцікавився Відько. Чи, може, оцей хвіст Диви, який він у тебе довжелезний, от я його зараз трохи підкорочу. І він щосили смикнув бухтика за хвоста. Ой. заволав бухтик і зірвався з місця, а через якусь мить відько Капустін метляв ногами десь під електричною лампочкою. Ти, я ж тобі за це. гарчав розлючений бухтик і розмахував вітьком, наче якимось лантухом. Я ж тобі не знаю, що зроблю. Відпусти мене, долітав з-під лампочки нажаханий відьків голос. Вірю тобі, вірю, я більше не буду. Сірий, та скажи ж ти йому щось. Сергій ковчепився в плечі бухтика. Бухтику, не треба. Він же це не навмисне зробив. Він же думав, що ми розігруємо його. Розігруємо. Бухтик поставив ошелешеного капустіна на підлогу. У того від пережитого підігнулися ноги, і він сів. Що ж, я тобі вибачаю, сказав Бухтик, тільки не роби так більше ніколи. От коли б тебе почав ні з того, ні з цього смикати хтось за хвоста, що б ти зробив? Сергійко засміявся. А нічого, сказав він, у нього хвоста немає. Немає? перепитав бухтик. Ну, тоді за носа? Ні. Вигукнув відько і прикрив носа долонями. Не треба. Хочеш стати артистом? Бухтик всівся за стіл, поклав підборіддя на кулаки і усміхнувся до Сергійка. Мій батько Барбула дякує тобі за такі чудові вірші, почав він. Ти їх переклав так, на свою мову? «Хм...» – невизначено відповів Бухтик. Згадувати про переклад йому не хотілося. Взагалі, знаєш, батькові хочеться, аби ти ще якісь вірші пригадав. Е, ну, хоча б такі. Бухтик наморщив лоба і почав. Минає ніч, заходить місяць, крикливих птахів повно в лісі. Затим він ще більше наморщив лоба і закінчив Я ж плескаю в долоні, що їх нема. У нас в затоні. Ось які вірші, задоволено сказав він. Сам їх склав, не спав через те цілу ніч. Ну як, Сергійку, добрі вірші, егеш? Сергійко стенув плечима. Як тобі сказати? Розумієш вони? Ні, ти чесно скажи. Добрі вірші, егеш? наполягав бухтик. Я розумієш, ще не дуже тямлю в віршах. Але думаю, що вони невдалі. Тільки ти не ображайся, гаразд. Обличчя в Бухтика розчаровано видовжилося. Ти переконаний? запитав він. Сергійко кивнув головою. «Гаразд, поговоримо про це іншим разом, сказав Бухтик. А ти поки що пригадай інші вірші. Та не зволікай, а то батько проходу не дає. Все запитує, коли ж нарешті прийде твій Сергійко. І почитає щось про нас. Ну, то як? Гаразд, подумавши, пообіцяв Сергійко, будуть вам вірші, от тільки можна їх прочитає хтось інший. Інший? А хто саме? Один одна дівчинка, Оля. Правда, вона зараз нездужає, але через кілька днів їй дозволять виходити на вулицю, а тоді ми з нею і прийдемо до вас. А чого вона, а не ти? запитав бухтик. Того, вона знає куди більше вірші, ніж я. Бухтик кивнув головою. Тоді, звичайно, кілька днів зачекати можна. А відько в цей час сидів по інший бік столу, чухав боки і з побоюванням розглядав бухтика. Він все ще був упевнений, що цей гість старанно загримований хлопець з цирку. Ну і що з того, що не вдалося відірвати хвоста? Просто він міг бути добряче приклеєний чи пришитий. І тут Відькові прийшла до голови така думка, що він ледве не підстрибнув з радощів. А що коли? Слухай, бухтику, обережно почав він. Бухтик незадоволено поглянув на нього. От ще, я ж розмовляю. Ну, гаразд, слухаю. Я хотів би тебе тільки запитати. Ти не хочеш стати артистом. Арти, а для чого вони? Як для чого? Вони ж найвідоміші люди в усьому світі, всі їх знають, всі їм аплодують. Неправда. авторитетним голосом заперечив Бухтик. Найвідоміші в світі люди це винахідники, такі, як я. За ними йдуть поети. Про це я дізнався з тої скриньки, що стоїть, як його у холі. В ній, знаєте, ми гутять всілякі цікаві картинки. А, знаю, здогадався Вітько. Та скринька називається телевізором. Телевізором, повторив бухтик. Що ж, запам'ятаю, може, колись і пригодиться. Ох, же ж придурюється, захоплено подумав Відько. І що з нього буде, коли виросте? Мабуть, неабиякий артист. Навіть не набагато гірший за мене. Актори теж відомі, вголос доводив він своє. Це правда? повернувся Бухтик до Сергійка. Правда, підтвердив той. Тоді навіть не знаю, нерішуче промовив Бухтик. Видно було, що він не від того, аби стати ще й артистом. Чукай, Вітю, втрутився раптом Сергійко. А як же він гратиме людей? Він той, він же Бухтик. А йому і не потрібно грати людей, розважливо відказав Відько. Навіщо йому їх грати? Люди зробляться куди краще, а Бухтик виконуватиме роль бісеняти в казці про попа і про найма та його балду. Зрозуміло, А там ще щось поставимо. «І Справді, жваво підхопив Сергійко, це ти добре придумав, молодець. В ту ж хвилину хтось постукав у двері і почувся веселий голос Миколи Володимировича. Аго козаки, чого ви там зачинилися? Злякалися когось, чи що? Нікого ми не злякалися, радо вигукнув Вітько і не встиг бухтик вискочити за столу, як він уже відімкнув двері. Еге, бачу, у вас тут ціла компанія, зауважив Микола Володимирович. Це Бухтик, почав Сергійко, він. Можеш не продовжувати, зупинив його Микола Володимирович і уважно подивився на Бухтика. Коли не помиляюся, це персонаж із вашого майбутнього спектаклю. Вгадав чи ні? Вгадали, сказав Вітько. А звідки ля вам це відомо? Микола Володимирович загадково посміхнувся. Е, друже мій капустін. Сказав він, я знаю геть про все. Мені відомо навіть те, що ти вчора бігав на станцію. Скільки порцій морозива з'їв? Га? Дві, відказав Відько і опустив очі. Микола Володимирович похитав головою. Так я тобі й повірив, сказав він. Ну, три, пошепки признався Відько. От бачиш, так і Ангіну схопити недовго, а ти ж актор. Ти ж повинен брехти горло. Ну,мо підійди ближче, покажи язика. Скажи а а почав було Вітько, і раптом його очі полізли на лоба. Бухтик зникав з неймовірною швидкістю. Тільки на його можна було навіть помацати, а тепер залишилася одна лише туманна тінь. За якусь мить щезла і вона. Ме! замекав вражений Вітько. Сергійко крадькома поглянув на Миколу Володимировича. За тим спритним рухом витрусив таблетку і поклав на край столу. Вона одразу ж розчинилася в повітрі, і перед Вітьком, мов нічого не сталося, сидів бухтик. Лише цього разу він задоволено усміхався. Бе. Пробував поділитися своїми враженнями Вітько. Я просив тебе назвати лише А. докірливо зауважив Микола Володимирович. Я ж не просив тебе переказувати весь алфавіт, мабуть, морозиво тобі не пішло на користь. Бе, настоював на своєму Відько. «Б -б бухтик, нарешті вимовив він і показав рукою в бік кудлатого гостя. Лише тепер Вітько, здається, почав щось розуміти. Ну, і що з того, що Бухтик, відказав на те Микола Володимирович, я вже з ним познайомився. Е, -е друже Капустін. Та в тебе з пульсом щось не гаразд. серце б'ється, мов овечий хвіст. Доведеться, мабуть, прийняти ось ці ліки і негайно лягти в ліжко. То я боронився Вітько, це тому, що він негайно, строго повторив Микола Володимирович, і слухати нічого не хочу. І довелося бідолашному капустіну лягти в ліжко. Кінець п'ятої частини. Далі буде. Чекаю на ваші вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок, якщо ви ще не підписалися. І до зустрічі!